5 грудня. Сьогодні церква у своїх календарях згадує святого апостола Филимона і тих, що з ним. Святий Филимон був багатим міщанином у Колосах фригійських. Святий Павло називав його улюбленим приятелем. Саме до нього апостол послав послання у справі Онисима, який був невільником Филимона і утік від нього. Жінка Филимона називалася Апфія. У їх домі збиралися вірні, серед них Архип, що відзначався найбільшою побожністю. Дорогі в Христі, брати і сестри, бачимо, як дім сьогоднішнього святого був завжди сповнений вірними, які сповідували віру Христову. Можливо, сьогодні і ми попробуємо десь в наших розмовах або приймаючи гостей до свого дому, певну частину нашого часу віддати на молитву або на читання святого письма.